Є карп. Всім привіт. Рибалка на карпа. Вже закинув удилища, закормився горохом. Ловлю на горох. Насадка теж на горох. На пару оснасток поставив, по папчика підсадив. Подивимося. Ждем. Зараз попробую ще карасика половити. В мене є удилище на карася. На карася прикормка в мене сьогодні від Fish Dream карась халва. Була, я відходив, була на попльовочка на ку. Знаєш, я закину. Бачу, висить, зараз витягну. Ну я нема, навіть. По карпі. Не є. Є, да. Чи просто... Нема, наверное. Фіг, я знаю. А то не право. Конечно, не право. Я там не вірю, конечно. О, у вас там клює двіться. Тут ще й добре клює. О! На карася? Це на карася. Оце, наверное, карп десь кілушний. А мокара. То на горох свіселки, а це. Карась? Карас. І карп. Є карпик маленький. Карпик маленький. Карп. Я ще карася не зловив цього року жодного. Ах, карпіка я знаю, я би наловив їх. Я їх навіть знімав. Ось такий карпік. Піде зараз назад в ставок. Він десь по голові получив щось. Не дергайся. Давай. Я й не собираюся. Клюють більше 20-30 метрів буває. Ось пускає другого. Ну, є. Знов карпіть, наверное. Буду випускати. Карася хочу, я карась чесно клює. Карась, чи не карп? Карп. Карась. Карась? Да. О, карася ми заберемо. Перший карась в цьому році. Я таке вчора 5 штук купив. Це малий, звісно, я думав, що це карп. Карась. Піймав карасика. Ну такий, сідобний. Карася заберу. Садок його. На горох. Ну це. О, це щось може бути до піла. Та на що? На пух. Ні, карп, наверное, невеличкий.
Куда он торси идет? Сикарас. Арт. А выпусти. Скільки його? Грам 700, навіть. Може і нема. Може і нема. Отакий карпік. Я його випущу, але хочу зважити, скільки він має. Ой. Тихо. Ну, такі самі, так? Да? А хочу зважити, скільки він важить? Грам 500, так, може й нема. Хочу зважити. Я вже два таких теж вийшов. На осінь вони вже будуть. 635 грам. Випустимо його. Ой-ой-ой. Тоже там є. Та нема. Нема? Я не розуміла. На куб? Да. А то плутва. Ні, за око вчепило. Ні, це я його вивипнув. Треба піти. Доброго дня. Доброго дня. Карасятко до кіла. Думаю, ставлю я, може, це днем. Кук. Поставлю я кук, попробую, може, в мене карась плюне. Як я це оставлю через 3 минути, покльовка. Амур, 7500. А це ж за це, блядь. Який? Так не великий. Невеликий, але дві горошини заглотило. Що ти зійшов? Головне був. Головне. Ну це невелике. Що він живий тут. Ладно, будемо закидати. Перезакинемося. Робота хоч буде. Була покльовка карпа, але зійшов. Ну невеликий був. Ну дві горошини заглотив. Поклевка хороша була. Пішов.
Є карп. Зразу другий клює. А щось запікав, це якийсь малий карп пішов. А може цепити килушний, може килушний цепити. Де? Це маленький, бачите, тут іде. Килушний йде, дві горошини заголосили, ну і знаємо. І кило може бути, якщо послухати. Ну зараз ще йде, його може, але мені не сильно цікаво. Я обично на хорошу середку хочу. Розпав? Ні, нема. Пізно, виплюнув. Кльовка була. Хороша поклевка, но нема. Поклевки є, клює маленький карп. На що його всього треба випускати? Було дві поклевки більше кілограма, один десь до трьох. Від 2,5 до 3. Біля самого берега зійшов. На горох був. І ще один на горох, ну той менший. Ну більше кіла, ну менший. І оба зійшли сьогодні. А на кук клює карп малий. Трофейчика поки немає. І вже обід. Хоча там далі хлопці взяли. Там не одного взяли.
мене поки тишина на горох. Є. Цей раз я встиг підсекти. Ну, такий ще треба випустити. Що ж, пів кіла. Ой, бідолаха. Гарний карпік. Випустимо. Пусть підростає. Каченята маленькі. Десять штук. В прошлому році було теж 10 штук. Я відео закидав на канал. Як вона так їх висижує по десятку. Даже пів нема, це стара. Черговий малиш. Дивився, хлопці, на 7 кілограм взяли амура по сусідству. А в мене серйозне щось нічого не бере поки. Тоже кілограм 5 зловив, але випустив, штук 10 по 500 грам.
Опа, як вона його взяла? А це на що? Збоку зацепилась плотва. Буду завершувати я сьогоднішню рибалку. У мене рибалка сьогодні вийшла спортивна. Випустив, мабуть, більше 5 кг риби. Короб клював такий по пів кіла і по 600 грам. Я його випустив весь. Була одна покльовка в мене на горох. Був сазанчик кілограма 2,5 до 3. Ну, зійшов біля самого берега. У мене він запутався за сусіднє удилище і зійшов. Хоча рядом вон там парень ловить. Зловив амура на 7 кілограм. Далі за ним хлопці ловлять, то зловили 2 сазана. Одного зранку на 6,5, часов 5 ранку. А другого десь в обід чи після обіда на 7,5. А в мене покльовок не було. Трофея. Так що я сьогодні без трофея. До нової зустрічі. До нової рибалки. Слідуюча рибалка може буде з трофеєм. До побачення.